Яку назву, друзі, ви би дали цій рослині, цій квіточці? Це агапантус, квітка любові, квітка кохання. Вона походить із, от ви знали це в дитинстві слово, лімпопо. От. І це багаторічна рослина. Якщо ви бачите, тут є два кольори. Такий більш блідий, майже такий блакитний, але майже білий. І ось такий. Вони чудово виглядають. Схожі трошки на луки, знаєте. Якщо подивитися ось його здалеку, висота метр буде. Ось. І дуже гарно виглядає. Воно схоже на лілію, на ліленік. Багаторічне, розмножується, як я бачу. Так його можна і корінням розмножити. Можливо, луковиці. Лук, як цибульки такі, цибулинки. От, це такі агапантуси, видно, менші. І насіння у них є. Якщо бачите, такі коробочки. Ось, на цьому теж є коробочки, але вони опадають. Коротше кажучи, якщо вам щастя таке з'явиться, знайти такий агапантус, будь ласка, купіть його. Ви подивіться, як він гарно виглядає. Ось на фоні навіть темної стіни. Він якось як висвітлює, він такий світленький. Наче от тут він у зелених хащах. Бачите? І все одно він такий виглядає світленький. А ще одне скажу, друзі, що сині квіти, вони доволі рідкі. Такі сині, блакитні, голубенькі квіти, доволі рідкі. Ну, є у нас там барвінок, ще щось. Але отак, щоб росли в клумбах такі прекрасні, їх небагато. Тому от ліленіки, їх немає синіх. Є червоні, є жовті, білі, а синіх от немає. Тому, будь ласка, знайдіть собі, купіть цей агапантус і насолоджуйтеся ним на своєму участку.